На мою думку, окупанта треба знищувати. А разом з тим гнати, спалювати, вбивати, дубасити, зжигати, маринувати, шкварити, жарити, насипати, навалювати, каструвати. Бо жінки, знаєте, які вони, так краще їм не давати волю. Що там ще у нас такого? Смерть ворогам робити. Гнати копняками під дупу. І обов'язково перемагати. Лише перемагати. Стерти з лиця землі.